А гроші звідки на заставу? 2,5 мільйони. Насправді це не найбільші видатки цієї кампанії. У нас є група колишніх і нинішніх народних депутатів, які поділяють нашу загрозу. От, в принципі, вони і деякі бізнесмени, які на Донбасі втратили свій бізнес, вони фінансують цю історію. Цікаво. Ну, Балашова питати, звідки в нього 2,5 мільйони, ну, справа невдячна. Да? Половину собрав. Де? Половину сам виніс. Люди половину здали. Люди, партія ваша, в смысле? Ну, всі люди, хто хотів, щоб я йшов на вибори, вони здавали гроші. Який найбільший внесок? 30 тисяч гривень. Якась історія трошки не схожа на Гнапа, ну, тим не менш, іншого кандидата. Мені здало десь 1500 чоловік. Ясно.